Записався в чергу, впевнився, що здоровий, та отримав щеплення. Так просто і швидко вимушені переселенці можуть вакцинуватися. В Ужгороді 10 червня стартувала імунізаційна кампанія. Мобільні бригади обслуговують усіх охочих у місцях їх перебування. У нас дифтерія Правець, Коронавак і Файзер. Хто що бажає? За потреби кілька разів на тиждень мобільна бригада обслуговує пацієнтів за попереднім записом. Це перший виїзд. Зараз медики працюють у гуртожитку номер 5 у ЖНУ. Така ініціатива прийшлася до вподоби вимушеним гостям. Тримайте. Знали об вакцинації із гуртожитка. Приходила медкомісія. Коронавак. Так що большое всім спасибо. Что нам сделали, предложили. Угроза, что не ушла никуда, осталось это все. Поэтому нужно делать, так что не дремлет вирус. Все впереди еще. Мобільні бригади щотижня змінюватимуть локацію, курсуючи по всіх місцях проживання переселенців в Ужгороді. Вони можуть назвати свої дані, прізвище, ім'я, по батькові, число, місяць, рік народження. Ми заходимо в загальну базу, дивимося, які вакцини в них є наявності, яких не вистачає, і вже тоді довакциновуємо. Тиждень у нас тепер це 4-й, 5-й гуртожиток. На наступний тиждень, я думаю, 2-й або 3-й, або, можливо, навіть 1-й об'єднаємо, тому що вони там якби недалечко. І так будемо планувати кожного тижня. Щоб так робити такі виїзди. Триватиме вакцинація, допоки всі охочі переселенці не отримують щеплення. Наразі ажіотажу немає, проте люди активно записуються, аби вчасно згідно з календарем щепитися.